Україна переможе, зло Росія програє. І з новорічним привітанням до українців звернувся Урманс Рейнсалу, міністр закордонних справ Естонії. Він не раз приїжджав до України після початку вторгнення, а Естонія надавала і продовжує надавати підтримку у боротьбі з Росією. Загалом держава спрямувала понад 1% власного ВВП. Рейнсалу оприлюднив звернення у своєму твіттері і побажав Україні щонайшвидшої перемоги. Your fight is our fight. Ваша боротьба – це наша боротьба. Сміливішого за вас народу зараз немає в цілому світі. І ми молимося за всіх мужніх українських військових на фронті та за безпеку всіх українських родин. Росія має програти у цій війні, а Україна перемогти. І навіть у найтемніший час є надія. Найкращі побажання Україні, її народу та військовим. Україна переможе, а зло зазнає поразки.